Доброго дня, колеги. Мої програми імені Фулбрайта розпочинає сьогодні один з наших перших фулбрайтівських міждисциплінарних семінарів. Я хотіла би познайомити вас з директоркою програми імені Фулбрайт, пані Джесікою Мізюхович, яка нещодавно приєдналась до фулбрайтівської команди і сьогодні приєднується до нашої з вами розмови. Прошу вас, Джесіко. Дуже дякую, Інна. Вітання всім. Це мій другий тиждень на новій роботі. Я новий директор Фулбрайта, але це не перший раз в Україні, звичайно. І ну, це теж дуже прекрасний рік для нас в Фулбрайті, тому що у нас це рік 75-та річниця. І, напевно, буде ще дуже цікаві дискусії в нас на семінарах. І сьогодні ми говоримо про інтернаціоналізацію в університеті, і це дуже цікавий темат. Ну, дуже дякую всім на увагу. Дякуємо. І одна з наших гостей сьогоднішніх і буде модератором розмови Ліза Щепетильникова, яка запропонувала тему, яка має величезний досвід, власний досвід. Тому прошу Лізу розпочати вас нашу дискусію. Дуже дякую, пані Інно. Всіх вітаю. Дуже рада сьогодні мати можливість модерувати цю дискусію з дуже цікавими спікерами. І дуже дякуємо всім, хто приєднався до нашої розмови. Я трошечки коротко розкажу про регламент нашої роботи. Ми матимемо 4 презентації, які окреслять різні аспекти теми інтернаціоналізації вищої освіти і досвід Сполучених Штатів і України. І після цього ми матимемо можливість відповісти на ваші запитання. Ми просимо запитання ставити в чаті, тому що досить велика кількість учасників, і я, відповідно, буду паралельно переглядати запитання і потім задавати всім нашим учасникам дискусії. Для того, щоб розпочати нашу розмову, я підготувала таку невелику презентацію. Я би хотіла, щоб ми дозволили собі, так би мовити, set the scene, та визначитися з тим, про що ми сьогодні будемо говорити. Я, власне, як зазначила пані Інна, досить довгий час займаюся темою інтернаціоналізації вищої освіти і, власне, є випускницею теж програми Фулбрайта. На зараз знаходжуся в університеті Гонконгу. І, говорячи про тему інтернаціоналізації вищої освіти, власне, я би хотіла розпочати з того, щоб ми домовилися про те, що коли ми сьогодні говоримо про інтернаціоналізацію, ми говоримо про неї, виходячи з дефініції Джейн Найт, яку вона запропонувала в 2003 році, говорячи про те, інтернаціоналізацію як про процес інтеграції міжнародного, міжкультурного або глобального виміру в мету, функції або впровадження освітньої діяльності у закладах вищої освіти, в першу чергу ми будемо говорити, але в нас будуть і кейси, в тому числі з наукових інститутів. І для того, щоб розпочати нашу дискусію, я хотіла би запропонувати так інтерактивно вас долучитися до опитування. Ви бачите, можливо, ви вже мали досвід користування ментіметром. Зараз на слайді є сайт menti.com, куди ви можете зайти і ввести код презентації. Ви бачите, зверху є код 8377, 8063. Там, власне кажучи, є запитання, на яке я вас прошу відповісти. Які заходи з інтернаціоналізації реалізуються у вашому закладі вищої освіти? Ви можете відповідати на це, якщо ви викладачі, якщо ви студенти, та, тобто, що ви знаєте точно працює у вашому університеті, інституті, чи може на вашому факультеті. Та, тобто, ми тут говоримо загалом про ваш досвід, про те, з чим ви стикалися безпосередньо. Ми дамо декілька хвилин для того, щоб ви змогли зайти і почати відповідати. Я вже бачу, що в нас вже прилетіла перша відповідь.
Я бачу, що також частково відповідають колеги в чаті тут. От. Ви можете обрати декілька варіантів відповіді, якщо ви хочете наголосити на декілька різних заходів, які у вас відбуваються. Я також скину в чат для всіх ще додатково посилання на сайт і код, який потрібно ввести, якщо у вас є якісь виклики з тим, щоб зайти. Але бачите, дуже цікаво в нас виглядає зараз ситуація, ви починаєте відповідати, і для мене це навіть трошки неочікувано, тому що, ви бачите, от навчання іноземних студентів набирає найбільше поки що, та незначний відрив, безумовно, але не в тому, тим не менше. Так? І в нас, звісно, тут міжнародні партнерства відіграють важливу роль, і важливу роль відіграє мобільність студентів та викладачів. Тут я бачу, та в коментарях теж пишуть, що все реалізовується в окремих університетах. Не виходить обирати декілька варіантів. Нічого, тоді ми будемо розуміти, та, що не всі відповіді можуть бути записані, але тим не менше ми все одно відчуваємо, та, як у нас розгортається ситуація серед аудиторії, та які заходи ви бачите, які ви вважаєте пріоритетними. Отже, я думаю, ми продовжимо в будь-якому випадку про це говорити далі. Просто для початку дуже важливо дійсно було зрозуміти, з чим ви стикалися безпосередньо в своїй роботі, у вашому закладі вищої освіти, у вашому досвіді. І дуже важливо дійсно розуміти цей спектр, цю різноманітність міжнародних активностей, з якими працюють зараз українські заклади вищої освіти. Тому що якщо говорити з точки зору досліджень, які є на сьогоднішній день, то дослідження зазначають, що один з основних викликів полягає в тому, що інтернаціоналізацію в більшості ситуацій інтерпретують саме як фізичну мобільність. І на цьому, на жаль, часто обмежується розуміння інтернаціоналізації і обмежується розуміння її інструментів. Зокрема, ці факти я теж побачила в одному з нещодавніх звітів, який був згенерований значною такою дослідницькою групою в чолі з Хансом Девітом з Бостонського коледжу, який, власне, є таким флагманом досліджень в сфері інтернаціоналізації вищої освіти. Ну і питання мобільності для нас не є основним, про яке ми будемо сьогодні говорити. Ми будемо говорити загалом про різні аспекти інтернаціоналізації. Я хотіла відобразити цю модель комплексної інтернаціоналізації, яка була розроблена професором Худзиком з Мічиганського державного університету, яка зараз активно використовується Американською радою з освіти. Ви бачите, що тут є різні аспекти, на яких наголошується. Це аспекти як безпосередньо мобільності, так і партнерства, які ви згадували, інституційних політик і наскільки вони заохочують міжнародну діяльність, наскільки вони гнучкі, наскільки вони дозволяють цю міжнародну діяльність. Тут є питання навчальних програм і позакласних активностей, позанавчальних заходів. Тут є питання того, яким чином організована підтримка всередині закладу вищої освіти. Ці всі аспекти зараз особливо важливі, тому що ми всі чудово розуміємо, що через COVID мобільність насправді стала неймовірно обмеженою. Дані, які є в Інституту міжнародної освіти, показують, що 86% американських коледжів та університетів просто заборонили своїм викладачам і працівникам міжнародні поїздки, дехто заборонив і в тому числі поїздки всередині Сполучених Штатів, щоб ви розуміли. Так? Також важливо розуміти, що 75% університетів США заборонили студентам мобільність. Це означає, що вони відмовилися від того, щоб відправляти своїх американських студентів за кордон. І багато хто з українських студентів, наприклад, які планували почати навчання в Сполучених Штатах Америки, почали це навчання або в 2020 році дистанційно, або вони його перенесли. Дуже багато приймали рішення про перенесення
спочатку на наступний там весняний семестр, дехто потім приймав рішення про те, що вони, власне кажучи, на цілий рік будуть переносити свої плани на навчання за кордоном. І це призвело до того, що за даними Американської ради з освіти, на 43% менше іноземних студентів поїхало в Сполучені Штати Америки в минулому році в порівнянні з попередніми роками. Так, ми ще не маємо такої hard data, ми не маємо кількісних показників, які зазвичай продукує Інститут міжнародної освіти через дослідження Open Doors. Ми побачимо реальні дані в листопаді 2021 року за попередній рік, але ми вже можемо об'єктивно оцінювати, що цифри по кількості іноземних студентів США будуть меншими, і це насправді дуже сильно впливає, в принципі, на інтернаціоналізацію американських університетів. Так само зменшилася кількість іноземних студентів в Україні. Це чарт, який нам запропонував Український державний центр міжнародної освіти, який постійно проводить моніторинг безпосередньо того, скільки ж виданих запрошень, скільки іноземних студентів приїхало на навчання в Україну. Ми знаємо, що теж були виклики в Україні, пов'язані із можливістю іноземних студентів в'їхати на територію України, щоб подати документи. Так, був продовжений набір іноземних студентів в цьому році, і це, звісно, відобразилося на показниках. Ну і дуже важливо зазначити, що все це насправді відкрило двері для віртуальної мобільності, так? Тому що, я зазначала, багато студентів розпочали навчання в американських університетах в онлайні, так, багато українців вчилися в українських університетах в онлайні, ми теж про це знаємо. Частина студентів вирішила повністю перейти на навчання за віртуальними програмами, так? Або ж університети запропонували віртуальні обміни. І я тут хочу зазначити, що мені здається, з моєї точки зору, найбільше відкриття 2020-2021 року в українській вищій освіті – це COIL. Це спільне онлайн-міжнародне навчання, яке дозволяє вбудувати модулі онлайн-обмінів всередину існуючих програм, всередину дисциплін, які викладаються в університетах. І я знаю, що колеги мають досвід з COIL безпосередньо в їх закладах вищої освіти, зможуть поділитися. Є великий проєкт Education USA з приводу COIL і розвитку партнерств, саме спрямованих на віртуальну мобільність в Україні. І насправді COIL як відкриття і віртуальний обмін загалом – це неймовірна можливість для міжнародної освіти. Тому що фізична мобільність і збільшений фокус на фізичній мобільності викликає дуже багато проблем. І ми всі знаємо, що незважаючи на те, що в світі у 2019 році була найбільша кількість мобільних студентів, їх було більше 5 мільйонів, вони все одно складали лише 5% від загальної кількості студентів в світі. Це означає, що більшість студентів ніколи не отримували доступу до цих міжнародних можливостей через значні фінансові ресурси, які необхідні, мовні навички або через свої персональні обмеження, так, бо ми знаємо з досліджень, що студенти з власне, родинами, з дітьми, вони менше мають можливості для того, щоб брати участь в таких програмах. Тому, власне кажучи, важко це пам'ятати. Змінив COVID і міжнародні дослідження. Є дані, які показують, що можна очікувати того, що значно збільшиться міжнародні колаборації, зокрема в галузях медичних, з галузями, які пов'язані безпосередньо з відповіддю на пандемію. І пришвидшились якось методологічні зміни, це якраз тема, якою я зараз займаюся, бо в якісних методах відбувся радикальний перехід на роботу з онлайн-інструментами, онлайн-інтерв'ю, онлайн-фокус-групи, які де-не-де так дуже повільно приживалися, на сьогоднішній день стали домінантними методами досліджень, звісно, в галузях різноманітних. Ну і міжнародні партнерства також змінюються. Колеги, я думаю, більше про це розкажуть з власного досвіду, але важливо пам'ятати, що американські університети все більше переходять від кількості до якості, фокусуються на стратегічних партнерствах і фокусуються на сталих партнерствах, зокрема з фінансової точки зору, тому що пандемія.
недавно дослідження про те, що скорочення персоналу в американських коледжах та університетах через пандемію COVID навіть більше, ніж було в часи Великої депресії. Тому, власне кажучи, такі виклики змушують змінювати ситуацію. У зв'язку з цим, звісно, інтернаціоналізація навчальних програм або інтернаціоналізація вдома стає дуже-дуже важливою. Я тут наостанок залишила такий слайд, щоб ви нам сказали про те, що ви, власне, вже робите з точки зору інтернаціоналізації вдома. Я думаю, ви можете повернутися до нашого ментімітера і дати декілька хвилин, взяти декілька хвилин, щоб відповісти на це запитання. Тому що варіацій того, яким чином інтернаціоналізовуватися поза мобільністю, є дуже багато безпосередньо. І тому, власне кажучи, пандемія нам відкриває очі на всі ці можливості, які до цього були не так сильно розвинуті. Я, власне кажучи, зупиню презентацію. Ви маєте в чаті, в тому числі, доступ до ментімітера. І я пропоную вам відповідати з власним темпом на це запитання. Ви бачите, що вже починають з'являтися відповіді. А ми потім під час дискусії можемо повернутися до, власне, ваших відповідей, коли ви надасте нам фідбек. І подивитися на те, як виглядає ваш досвід з точки зору інтернаціоналізації навчальних програм. А для того, щоб продовжити нашу розмову, я би хотіла запросити до виступу пана Сергія Курбатова. Сергій представить своє бачення успішної стратегії інтернаціоналізації на основі власного досвіду. Сергій також є випускником програми Фулбрейту. І, власне, я тобі слово передаю. Сергію, розм'ють мікрофон, будь ласка, ми не чуємо, на жаль. Сорі. Дякую, Ліс. Дуже приємно приєднатися до цієї вельми цікавої дискусії. Дуже вдячний за запрошення і щиро вітаю тих, хто знайшов час нас послухати. Я хотів би почати з COIL. Я тут погоджуюсь як людина, яка залучена до реалізації спільного проєкту з американським партнером. Це дійсно відкриття нових горизонтів навіть для мене, який вперше перебував за програмами академічного обміну в Сполучених Штатів у минулому тисячолітті. Це було 1999 рік. Це дійсно, я дуже вдячний тут центру Education USA, який надав українським викладачам таку можливість, і дійсно я сподіваюся, що ті курси, які з'являться в результаті цього партнерства, у моєму випадку це буде разом з Девідом Шмідтом, відомим вам консультантом з питань академічної доброчесності, який неодноразово був в Україні, курс з бізнес-етики у такій компаративній перспективі Україна-Сполучені Штати Америки. Але говорити я буду переважно про стратегію інтернаціоналізації, говорити як людина, яка щойно, знов-таки, у відомому більшості, мабуть, такому популярному вітчизняному проєкті «Університет і лідерство» зробила темою проєкту розробку стратегії інтернаціоналізації. В 2019 році я брав участь у цій програмі. В березні 2021 року стратегія була затверджена Національною академією педагогічних наук України. Але перед тим, як перейти безпосередньо до стратегії, я хотів би додати до того, що казала Ліс, я теж відштовхуюсь завжди від цієї класичної дефініції Джейн Найт, але через, скільки це, з 2003-го, через 8 років вона написала маленьку, але таку дуже насичену інформаційну і структурну працю «5 міфів про інтернаціоналізацію», і, зокрема, там вона висловлює таку думку. По мірі дорослішання інтернаціоналізації вона стає все більш важливим та складним процесом. У той же час концепція інтернаціоналізації стає все більш неузгодженою та внутрішньо суперечливою. Вона вже відсвяткувала свій медовий місяць та міцне
інтегрована як у програми та стратегії розвитку університетів, так і в систему пріоритетів національної освітньої політики. Це свідчить про те, що інтернаціоналізація цілком легітимована у сфері політики, практики та досліджень у галузі вищої освіти. В той же час існує зворотній бік цієї високої репутації, коли інтернаціоналізацію називають все, що має відношення до глобальної, міжкультурної і міжнародної діяльності. Тобто, пам'ятаєте цю відому методу Мікеланджело відсікати зайве, коли його питали, як ви створюєте такі фантастичні речі, він казав, дуже просто, я відсікаю зайве. Що пропонує нам відсікти Девід Найт? І артикулює це як 5 міфів про інтернаціоналізацію. Це було 10 років тому. Мабуть, зараз би перелік міфів був трохи інший. Я очікую на нові роботи цієї вельми шановної професорки. По-перше, думку, що збільшення кількості іноземних студентів створює інтернаціоналізовану інституційну культуру та програми навчання. Перший міф. Другий міф. Переконання у тому, що міжнародна репутація є показником якості освіти. Третій міф – ідея, що велика кількість міжнародних договорів та включення професійної мережі свідчить про успішну інтернаціоналізацію. Четвертий міф – розгляд акредитації з боку іноземної, переважно американської інституції, як свідчення інтернаціоналізації. Ну, мається на увазі успішна інтернаціоналізація. І п'яте – розгляд активного міжнародного брейдингу, як атрибуту успішної інтернаціоналізації. Начебто, ну, відчувається певна суперечність, так, адже всі ці міфи – це неодмінні і важливі складові інтернаціоналізації. Але я мушу сказати, що Джейн Найт настоює на тому, що інтернаціоналізація – це не є певний компонент. Це є комплексний процес перетворення, дійсно, трансформації оцього внутрішнього інституційного середовища університету. І як результат, дана інституція стає дійсно частиною, за висловом Філіпа Ельбаха, одного з найкращих сучасних теоретиків вищої освіти, частиною глобального простору вищої освіти. Чим є інтернаціоналізація? Ну, мені подобається оця дефініція коротенька Нелі Стромкіст, яка каже, що інтернаціоналізація є відповіддю університетів на процеси глобалізації. Оскільки університет не є такою окремою, відокремленою від суспільства і процесів глобалізації інституції, він повинен якось відповідати. І ось артикулювати цю відповідь якраз і має можливість університет в процесі інтернаціоналізації. Цікаві класифікації інтернаціоналізації, яку я знайшов ось в минулому році, була опублікована надрукована робота Дженні Міттермєєр, яка додає до вже відомої нас інтернаціоналізації за кордоном і вже відомої нам інтернаціоналізацію вдома, дистанційну інтернаціоналізацію. Це якраз, як на мене, те, про що казала Лі, що дійсно COVID, пандемія ковіда настільки змінила ландшафти вищої освіти, настільки змінила підходи, практики, розуміння процесу, що ось навіть класифікація, внутрішня класифікація інтернаціоналізації може бути цілком логічно доповнена цією дистанційною інтернаціоналізацією. Дистанційна інтернаціоналізація, на думку професорки Міттермєєр та її колег, це коли, знаходячись вдома, завдяки сучасним технологіям, ти фактично навчаєшся або здійснюєш дослідницьку діяльність за кордоном. І, як на мене, якраз COIL-ініціатива – це типовий прояв дистанційної інтернаціоналізації згідно з цією новою класифікацією. Я, мабуть, пропущу, бо я бачу, час плине швидко. Індикатори інтернаціоналізації, якщо цікаво, я залишу організаторам цю презентацію, і ви можете звернутися до неї. А перейду безпосередньо до стратегії інтернаціоналізації Національної академії педагогічних наук України і тих індикаторів, які ми в процесі колективного обговорення визначили як такі, що дійсно сприяють цьому перезавантаженню внутрінституційного середовища і перетворення його на частину глобального простору вищої освіти, глобального простору дослідження. Тут я відштовхуюся від
такої, ну, проблематичної тези, стратегія інтернаціоналізації – це чітке усвідомлення оптимальних відповідей закладу вищої освіти чи академічної установи на виклики глобалізації та регіональної інтеграції. Тобто, беру за основу цю дефініцію Нелі Стромкіст. І які завдання повинна ставити інтернаціоналізація? Активізація науково-дослідницького співробітництва. Тут ліс такою більш сучасно українсько-англізованою мовою. Я це більш у нашій такій традиційній пострадянському стилі називаю, але сутність від цього не змінюється. Да? Друге, підвищення рівня академічної мобільності працівників, аспірантів і докторантів. Третє, збільшення кількості та покращення якості академічних публікацій. Це те, на що було зроблено акцент в останні роки у діяльності нашого МОНу в тому числі. Четверте, створення сприятливих умов для інтернаціоналізації вдома з використанням сучасних цифрових технологій. П'яте, розроблення системи взаємодії з іноземними членами та почесними докторами на ПН України. Я на це звертати увагу не буду, це наше специфічно таке. Шосте, удосконалення механізми популяризації діяльності на ПН України на міжнародному рівні. І сьоме завдання – розроблення системи моніторингу реалізації стратегії та технології її вдосконалення. На цьому останньому пункті я хотів би наголосити особливу увагу, адже серед питань, які пані Інна нам надіслала, які надійшли до спікерів, було, чи можна створити таку універсальну раз і назавжди стратегію інтернаціоналізації. Не можна. Якби ми всі працювали у 2019 році над стратегією інтернаціоналізації, я маю на увазі до пандемії COVID, ми б зовсім іншу стратегію розробили. Тобто у сучасному світі чогось стабільного раз і назавжди, як на мене, бути не можна. І стратегія інтернаціоналізації обов'язково повинна включати механізм постійного оновлення, постійного реагування на ті виклики, які створює ось внутрішнє і зовнішнє середовище, скажімо так. Які індикатори були запропоновані для відслідковування ефективності науково-дослідницького співробітництва на міжнародному рівні? Тут знов-таки ми виходили з того, щоб не ставити нереальних завдань і в той же час активізувати співробітників до більш активної співпраці, вивчення іноземного досвіду. Ну, перший індикатор. Кількість надрукованих упродовж останніх 10 років іноземних джерел, опрацьованих у межах дослідження, що проводиться. Друге. Кількість міжнародних грантових проєктів, поданих під відомчою установою, командою науковців або дослідникам у звітному періоді. Третє. Кількість міжнародних грантових проєктів, які отримали фінансування у звітному році. Я звернув увагу, що не лише виграні проєкти, треба враховувати, обов'язково треба спонукати співробітників, колег до написання цих проєктів. І це повинно теж враховуватись у діяльності, у моніторингу діяльності у сфері активізації інтернаціоналізації. Четвертий індикатор – кількість працівників, залучених до виконання діючих міжнародних наукових проєктів у звітному році. П'ятий – кількість міжнародних академічних заходів, проведених з іноземною фінансовою та або матеріально-технічною підтримкою у звітному році. Шосте – кількість працівників, які вільно володіють англійською та або іншою офіційною мовою ЄС. Сьоме – кількість заходів з популяризації іноземних програм підтримки наукового співробітництва. Восьме – кількість міжнародних освітніх і наукових проєктів, у яких бере участь установа та або її працівники на громадських засадах. Дев'ять. Кількість вчених, членів іноземних академій, міжнародних наукових товариств. Десять. Кількість учених, які беруть участь у міжнародній експертній діяльності. Одинадцять. Обсяг фінансування залучено з іноземних джерел у розрахунку на одного наукового працівника. Я буду вдячний, якщо колеги, в процесі обговорення і потім ми плануємо, у всякому разі, в НПН України провести десь восени, коли ці ковідні обмеження пом'якшаться, сподіваємось ми всі, так? I have a dream, at least regarding myself, тобто це моя особиста мрія, провести такий круглий стіл і дійсно спробувати віднайти нові індикатори, які могли б
працювати як такий драйвінг-тул для розвитку міжнародної діяльності університетів. Стосовно академічної мобільності працівників, аспірантів, докторантів, індикаторами можуть, на нашу думку, виступати наступні. Кількість учених, які виїжджали за кордон з метою ту-ту-ту-ту, кількість учених, які отримали гранти на індивідуальну мобільність, кількість зарубіжних вчених, залучених до співпраці з нами, кількість іноземних аспірантів і докторантів, які навчаються у НАПН України та її підвідомчих установах, кількість наукових закладів, організованих спільно з зарубіжними партнерами на базі НАПН та її установ за їх фізичної присутності, кількість наукових закладів, проведених онлайн, кількість зарубіжних учених, учасників заходів, організованих на ПН України, кількість учених, які виїжджали за кордон з метою представлення результатів вітчизняних наукових досліджень, витрати наукової установи на ПН України на забезпечення мобільності наукових працівників, аспірантів, докторантів у перерахунку на одну особу. Наступний напрямок інтернаціоналізації, зарубіжні публікації. Ну, я на ньому зупинятися не буду. Тут, власне кажучи, більшості колег зрозуміло. Акцент зроблений на Scopus, хоча мені здається, що каргокульт Scopus, який і Web of Science Co-Collection, це не головне для розвитку інтернаціоналізації. Ну, зараз маємо таку ситуацію, тобто треба йти в ногу з певним часом. А ось тут якраз, коли я почав писати про інтернаціоналізацію вдома, на відміну від попередніх напрямків, виникла проблема з кількістю індикаторів. Те, що я запропонував, і те, що було прийнято колегами, трохи відредаговано, це усього 4 індикатори. Кількість наукових працівників, аспірантів, докторантів, які закінчили курси вивчення та підвищення рівня володіння англійською та або іншими офіційними мовами ЄС, кількість наукових заходів онлайн, організованих спільно з зарубіжними партнерами на базі, тут кількість онлайн-тренінгів і курсів англійської та або іншими офіційними мовами ЄС, дотичних до проблематики наукових досліджень, на яких навчалися наукові працівники, аспіранти та докторанти. І четверта, кількість іноземних науковців і докторантів, які відвідали НАПН та її підвідомчі установи у межах реалізації спільних програм. Але Ліс це казала, я з цим цілком погоджуюсь, інтернаціоналізація вдома і дистанційна інтернаціоналізація у сучасних умовах стає мейнстрімом. І якраз як ефективно виміряти інтернаціоналізацію вдома у конкретних українських умовах, це, як на мене, дуже таке цікаве і відкрите питання. Залучення, я казав, це специфічно. І популяризація діяльності на ПН України на міжнародному рівні. Тут було запропоновано наступні 5 індикаторів. Загальна кількість оновлень сайту на ПН України та її підвідомчих установ у звітному році. Загальна кількість оновлень англомовної версії сайту та її підвідомчих установ у звітному році. Загальний обсяг англомовних матеріалів про вплив на ПН та її підвідомчих установ на встановлення та реформування національної системи освіти, а також реалізацію найбільш значущих проєктів у звітному році. Четвертий – загальний обсяг англомовних матеріалів про життєдіяльність наукової здобутки вчених на ПН у звітному році і кількість заходів, проведених на ПН України та її підвідомчими установами для зарубіжної аудиторії з метою популяризації діяльності та найбільш вагомих досягнень у звітному році. Ну і, як я казав, що система моніторингу – це ключове, це компонент цього enhancement, так? Пам'ятаєте, що в англомовній літературі зараз quality assurance поступається терміну quality enhancement. Не забезпечення якості, а покращення якості. Тобто це динамічний процес і, знов-таки, система моніторингу, механізм для постійного оновлення стратегії, постійної її модернізації – це важливо. Власне кажучи, це все, що я хотів сказати. Дякую колегам за увагу. Дуже дякуємо Сергію за презентацію. І зараз ми продовжимо нашу розмову. Я хочу запросити до слова пані Ганну Швіндіну з Сумського державного університету, також випускницю програми Фулбрайту, найсвіжішу з усіх нас в цьому колі, яка проводила дослідження в університеті Пердю, власне кажучи. Пані Ганно.
Дякую вам дуже. Я ще сподіваюся, що ви бачите, побачите мою презентацію зараз. Так, бачимо. Зараз перепрошую. Слайд-шоу. Є, так? Дякую вам дуже за те, що запросили. А тепер, власне, я б хотіла розказати про ті реальні кейси, які так сталося в моєму житті, що дуже було багато співпадінь. Я проходила свою академічну scholar Fulbright Program for Scholars, я проходила в Purdue University, а коли я вже була там, я зустрілася знов-таки онлайн із професором Діпрою Чхай з університету Небраска-Лінкольн. І так сталося, що він потрапив до України ще коли я була в Сполучених Штатах, і потім ми знову помінялися, бо я поїхала в Україну, він поїхав до Сполучених Штатів, але ми працювали онлайн. Тому, зараз я перепрошую, давайте я розкажу про цей глобальний networking learning, якраз те, що вже згадувала пані Ліза, це якраз був COIL. Власне, ініціатива була багаторічна, і ми приєдналися у 2017 році, коли про неї почули. І тепер можемо вже розмовляти про такий новий термін, це транснаціональне колаборативне навчання. Мої слайди на англійську мову, я так залишаю їх, буду перекладати українською мовою, тому що нам треба одразу, як мовити, підлаштовуватися під цей англомовний світ. Тепер ми це знаємо як віртуальний обмін академічний для навчання або для дослідження. І якщо ви вже потрапили в цей вирі подій, то ми маємо знати, що мають бути технології, які нам дозволяють використовувати це залучення студентів, викладачів, дослідників. Це завжди платформи, як сьогодні в нас на Zoom, або Microsoft Teams, або Google Meet. Неважливо, будуть різні нові умови, різні технології, ми будемо їх постійно оновлювати, до цього треба бути вже готовим, тому що 21-е сторіччя наступило неожиданно. Отже, цілі таких проєктів – це крос-культурне навчання, або ми кажемо інтерналізація, тобто ми змішуємо декілька культур, в тому числі ми змішуємося з культурою академічною, тому що в нас свої принципи, своє бачення, як ставитися, що таке силабус, як користуватися, що такі компетентності, які ми там, чи результати програмного навчання. І ось не тільки ми змішуємо культури студентів, ми змішуємо академічні культури, ми обмінюємося досвідом з найкращими представниками, тому що ще, я вважаю так, що які найкращі представники, ті, які найбільш мобільні, які поділяють цю філософію поширення знань. Ну і, звичайно, ми кажемо про те, що наші студенти і студенти закордонних університетів тепер набувають таких так званих глобальних компетенцій або компетенцій інтеркультурності. Це впливає завжди позитивно на всіх стейкхолдерів і безпосередніх учасників процесів. Ну, перш за все, це студенти, члени вашого колективу, навіть якщо вони не залучені безпосередньо до процесу, вони хоч би знають, що така можливість є. Дуже важливо бачити свого партнера, свого учасника команди, який біжить трошки швидше за вас, аби ви хоч би ви змогли прискоритися, тому що інколи нам не вистачає цієї мотивації. Ми щось робимо для чого, чи буде там наприкінці нашої фінішньої прямої ця полярна зірка, на яку ми прямуємо. Ці приклади важливі, реальні кейси важливі, вони мотивують. І знову-таки моя сьогодні справа сказати вам, що це не просто, але це не надто складно, скажімо так. І це буде відображатися відповідно на рейтингових показниках вашого підрозділу, інституції, вашого університету. Це відображається також в індустрії, економіка України буде тільки вигравати від того, що наші студенти знову-таки отримують оцей акселератор поширення знань, знову в них такий йде потяг до навчання. Ну, скажімо так, це contagion, це заразно. І ось якраз цей чудовий проєкт розпочався в 2016 році, це була ініціатива Stevenson Initiative. До ковіду, за рік до ковіду нам про цей проєкт розказав власний ініціатор, це був професор Діпра Джга, я дуже здивувалася, але потім з'ясувалося, що а чому б ні. І була така ідея
взяти два силабуси курсу, які більш-менш схожі між собою, поєднавши їх, подивитися, які можна робити перетини. І в нас були співпадіння на 60%, тому 60% курсу за кредитами ви можете закрити цією ініціативою. Єдине, що, можливо, викликало такі питання, це яким чином, в якому часовому просторі робити цей курс, тобто які мають бути технології. На той момент в нас вже була обладнана лабораторія ідей, в нас були ці мультимедійні екрани, в нас були пульти, які передають звук, у нас все було влаштовано, нам ще подарували конференційний такий кетчбокс, який дає можливість учасникам перекидувати цей кетчбокс і розмовляти, не передаючи мікрофон там, так? І єдине, що треба було домовлятися про час, і якщо в Сполучених Штатах це там 9 ранку, у нас там 4. Але студенти погодилися, і відповідно ми, скажімо так, швидко сказали, так, ми працюємо, ми в грі. І таким чином в нас склався оцей Global Nebraska Virtual Classroom Project у 2019 році. Він став таким світовим, в плані таким планетарним, тому що був і Сполучені Штати, і Україна, і доєднався Оман, і Об'єднані Арабські Емірати, і Індія, і Великобританія. І як ви бачите, яким чином це відбувалося, студенти в Америці, в них ранок, у нас тут вже вечір, ось наша лабораторія Дей, цей кетчбокс, студенти розмовляють в нього, скажімо так, обмінюються ідеями, такі ж саме і кетчбокс в Об'єднаних Арабських Еміратах, оце можна впізнати за сегрегативним принципом розсадження студентів. І ми, власне, таким чином поєднуємо не тільки знання, це ж не просто розказати там певні слайди чи поділитися певним досвідом. Це були представники і академії, і індустрії, і там був туристичний бізнес в основному. Головне – це залучення студентів до активних питань, тому що навіть щось вас спантеличило, наприклад, ви можете задати питання студентові з тої країни, задати йому якісь там важливе для вас питання, яке ставить його знову таки несподіване становище, коли він те, що для нас є, перепрошую російською мовою, очевидне і неочевидне. Тобто те, що зрозумілим є для представника тієї країни, не є зрозумілим для представника іншої країни. От це якраз і є сполучення декількох культур. І наша академічна культура в чому переваги? В нас є інтелектуальна воля. Ми можемо взагалі задати будь-яке питання, тому що нам цікаво. Ця цікавість якраз і є акселератором прогресу. І ми не могли зупинитися, звичайно, як це. А вже якраз пандемія почалася, ми зрозуміли, що це якраз і є тренд. Ми його якось розпочали, він якось пройшов непомітно для СМІ. Ми були піонерами разом з ще одним київським ВНЗ. І якщо ми не зупиняємося, то, власне, і поширюється інформація про такий варіант технологічний. Весною 2020 року ми зробили ще такий маленький модуль, тому що, можливо, ви можете зробити там великий силабус на весь курс трьохмісячний, можливо, зробити модуль, як ми зробили, 5 сесій, різні спікери, але вони закривають певні елементи вашого курсу. І в нас знову таки було 5 інструкторів з Сполучені Штати, Маврикій, Австралія, Україна, 38 студентів були різних, тепер вже з 4 країн, і ми отримали знову такі сертифікати, це впливає на CV, резюме студентів, які, до речі, вже зацікавлені в тому, щоб просуватися на ринку праці, показувати, що не просто вільно володіє англійською мовою, але я розумію її, бачите, я от в Сполучених Штатах щось там відвідував, або в Маврикій бізнес-школа, це якраз, знаєте, як впливає. Звичайно, це нетворкінг, люди обмінюються контактами, і, як правило, keynote speakers, вони завжди відкриті, вони ще відповідають на питання, студенти і досі переписуються і, скажімо, вітають наших спікерів із святами, і це чудовий елемент, знову таки, з soft skills. Зростають компетенції, підписуються меморандуми між університетами, знову таки, для освітян і адміністраторів це важливо, тому що не просто провести
певну подію, але ще засвідчити це документально. Мають бути ці силабуси підписані або робочі програми з двох боків, мають бути меморандуми, мають бути певна формалізація цього процесу, це займає певний час, до цього треба готуватися, і як будь-якому спортсмену самому собі казати, що це варто того, тому що ви побачите, наскільки ваші студенти мотивовані, наскільки вони вбачають вас найкращого освітянина в своєму житті, тому що коли вони, власне, як воно почалося. Я спитала студентів, в мене така дурна звичка, завжди на першій парі в курсі спитати, чого ви очікуєте від вашого курсу, чого б ви бажали. І мені студенти сказали, а ми чули, що ви восени робили з американцями клас. Я кажу, ну так, вона була грантова програма, вона ж фінансувалася. А вони казали, ми теж хочемо. Ну, хотіть і буде, що робити. І тоді ви побачите, наскільки у вас і буде і віддача, довіра від студентів. Ну, власне, раз ми зробили навесні, треба робити щось восени, і ми почали робити ще трошки-трошки модулів, але знову-таки одного разу я зрозуміла, що, власне, а чому ми робимо такі полуміри? В мене була мрія, це долучити аспірантів максимально до мобільності, в яку потрапила я. Тому що Фулбрайт – це була лише один із найчудовіших років мого життя, які я провела в Сполучених Штатах. Перед цим я була один рік во Франції. Це не просто ви там доторкаєтеся до певної історії, коли ви потрапляєте у європейське місто. Ви можете долучатися до найкращих практик. Ви бачите, як люди проводять оперативні наради. Ви бачите, як вони працюють над статтями, які методичні семінари вони проводять, як вони жорстко підходять до оригінальності наукового дослідження. Ось цього не вистачає. Має бути такий, знаєте, симус від дослідження. І я завжди думала, ну як їх, а тепер ще пандемія, ну як моїх аспірантів чи моїх викладачів показати, що є кращі варіанти. Не такі вже прості, але просто, знаєте, як долучитися до цих спортсменів, які приймають участь в Олімпійських іграх. Не на місцевому рівні, а в Олімпійських іграх. І я якраз цю мрію і почала здійснювати. Дуже була, одразу кажу, на загал, це було для мене і виклик, і, як то кажуть, в мене були бересторогі, були певні бар'єри, тому що я думала, ну як це так? І мені, до речі, і питали мої колеги, ти готова до того, що було в Сарасоті? Тобто в Сарасоті університет Флориди зробив безкоштовну сертифіковану програму для робітників туризму, і там було більше 3000 учасників. Я сказала, я до такого масштабу, мабуть, не готова, але коли ми розпочали цю програму сертифіковану, безкоштовну, 9 сесій, 9 університетів світових, у нас було 744 кліки на цей сайт і 324 зареєстрованих учасників. Це мене трошки, ну, скажімо, як це говорять? Щось так, мобілізувала. Ось, але, в принципі, дійшло до фінішної прямої 144 учасники, що це є нормально. Тобто це були і студенти, і аспіранти, ну, в більшості викладачі, звичайно, ВНЗ. І, якщо ви побачите, це спікери із Алла Красуля, до речі, сьогодні присутня, це Сумський державний університет, Піманенко, Льольов, звісно, моя скромна персона, це були спікери з нашої сторони, Washington State University, це був професор Діп Раджа, який поділився своїм досвідом віртуальних класів, Крістіна Малік із Небраска, Станіслав Іванов із Варна University of Management, це була Джуді Шапіра з Лондонської школи економіки, це був Ердоган Коч з Бахшисирського університету, Поль Чимбарєте з університету Монпельє, і, звичайно, Сарасота із Флориди Алі Фізан і, звичайно, мій супервайзер із Purdue University, це Вінсент Дафі, який, до речі, він мультидисциплінарний, він і інженер, і еколог, і бібліометрист, і він якраз розповідав про такі основи наукового дослідження. Як ви бачите, у нас було 9 інституцій, 9 сесій, 12 спікерів і багато країн. Власне, до чого я веду? Інколи, коли мене питають, в чому моя перевага, ви знаєте, моя єдина суперсила – це вміння навчатися, коли спілкуюся з іншими людьми. І, власне, це і є
моїм надбанням. Тобто це все, що я можу поділитися, мої знання, мій досвід, він позитивний. Як ви бачите, це результат першого нашого класу віртуального. Тут присутні мої студенти, які погодилися взяти участь в цьому експерименті. Тепер вони вже на третьому курсі навчаються. Тут присутня Алла Красуля, моя колега з Сумського державного університету, яка робила зріз компетентності, і ми бачили, яка є різниця до того, як людина вступила в цей проєкт, і після навчання. І, власне, ми почали з малого, і тепер в нас, бачите, масштаб вже на всю Україну і поза межами. І я думаю, що це не останній наш віртуальний клас, і я сподіваюся, що ви також будете робити схожі проєкти, і вони будуть давати вам натхнення. Сьогодні, в принципі, це все. Можу відповісти на ваші питання. Дякую, дякую, Ганно. Ми зараз перейдемо до презентації пана Дмитра Шереньговського, який, власне, є заступником проректора з науки та міжнародних зв'язків в Українському католицькому університеті, який робить феноменальну роботу з точки зору інтернаціоналізації. І після його презентації ми вже матимемо можливість відповісти на запитання і перейти в трошки такий формат дискусії. Дмитро, будь ласка, дякую, передаю віртуальний мікрофон. Дякую, дякую, Лізо, дуже. І дякую, колеги, що маємо таку приємність зібратися. Єдине, що я можу зробити уточнення, я не з науки, а таки з академічного процесу. Я ще до науки не дозрів в тому сенсі. Звичайно, це жаль. І тим не менше, колеги, я не буду тут оригінальним. Ми сьогодні всі говоримо про стратегії інтернаціоналізації. І я, власне, маю таке завдання поділитися з вами нашою стратегією Українського католицького університету. І сподіваюся, що я зможу деякі питання так нашого досвіду поділитися з вами. Ну, найперше, я можу тут відзначити, знаєте, що я тут буду в двох шапках сидіти. Ну, мені зараз ні одної шапки немає, але насправді я в двох шапках буду сидіти. З одного боку, я є адміністратор, з іншого боку, я викладач, тому що в нас всі, знаєте, адміністратори заставлені добровільно, примусово також викладати, щоб бути ближчим до поля. Тому я маю безпосередні курси, які також є, здійснюються не тільки мною, які здійснюються в партнерстві з моїми колегами, причому з різних культур, і це надзвичайно є цікавий досвід. Тобто я буду два такі аспекти доторкати одночасно. І хочу одразу до пана Сергія так дати йому коментар стосовно, ну, неможливо було в 19-му році думати так, що щодо питання інтернаціоналізації і спрогнозувати все неможливо. Це абсолютна правда життя, але ми якраз у 19-му році думали про стратегію інтернаціоналізації. Як бачите, ми рухаємося такими діапазонами п'ятирічними, тобто ми ніби мали до 20-го року стратегію, після цього ми запланували з 20-го до 25-го року мати. І я можу вам сказати, що вона змінилася в одному ключовому моменті, це, напевно, по цифровізації. Ось, і то вона була включена в інших підрозділах, частинках, я зараз це розкажу, а ми її включили просто в окремий компонент, коли зробили ось передумування цієї стратегії, і Ліза, власне, була однією з частинок дуже вагомих цієї команди, яка нам допомагала це робити, і зараз я про це ще окремо наголошу, не дасть брехати, так, щоб я тут не був надто голослівний в тому, що ми планували її такою в 19-му році. Отож, найголовніша річ, яку я хочу сказати, щоб почати працювати зі стратегією, і, можливо, я буду тут трішки дикі поради давати, ось оце питання. Для мене воно є просто мега-ключовим. Навіщо вам взагалі інтернаціоналізація? Вас запитували так про те, от з яких елементів, з чим ви працюєте, але моє питання є навіщо? Так, і ви можете одразу також взяти свій руку телефон, зняти цей QR-код або зайти на сайт menti.com. Або, якщо дозволите, я зупинюся в своїй презентації, я вам скину просто лінк, тобто ви в чаті зможете його скопіювати. А поки ви будете заповняти, я вас попрошу зробити дуже просту вправу, тобто
Три слова, якщо так можна було би їх сфокусувати, відповідь навіщо, так, ви можете написати, ну, це заради студентів, так, чи тоді просто напишіть студенти, чи, наприклад, там, заради викладачів, чи заради науки, так, тобто три слова, і ми з вами утворимо таку хмаринку, я дуже хочу подивитися, що ми разом з вами всі думаємо, так, яку ми хмаринку зі слів утворимо. А поки ви це будете заповняти, ще раз наголошую, в чаті є безпосередній лінк на це питання, то одразу туди заходьте. Я чат зараз відкрию, подивлюся. О, є. Гаразд, добре, ви рефлектуєте, що є. І, а я вам тим часом буду набридати іншими речами. Коли я думаю про навіщо нам, так, я дивлюся, що ми живемо в такому 3D такій моделі. І моделі координат безпосередньо. І для мене Y – це, звичайно, якісь певні показники, які ми маємо, які ми хочемо досягати. Це є про партнерства, чи кількість мобільностей, чи будь-що того, що сьогодні вже пролунало, не буду забирати у вас багато часу. З іншого боку, ми хочемо тут рости вверх, так? Ми хочемо мати того більше, більше і різного. З іншого боку, ми говоримо про різні моделі інституційної підтримки, так, тих процесів, яких ми хочемо мати все більше і більше. Я впевнений, що, безумовно, є велика кількість тут представників відділів міжнародних зв'язків, international offices, так, які от думають над мережею, над такою сіткою всіляких продуктів, які ми можемо мати. Але з моєї точки зору є ще третя дуже важлива складова для того, щоб 3D-модель стала 3D-моделлю. І ми жили в такому чотиривимірному світі, не трьохвимірному, а це є культура. Так? Це є культура нашої інтернаціоналізації, оцей наш запит, навіщо? От відповідь, навіщо? Дуже проста, навіщо нам це? І певні політики, які ми маємо в університеті, які підтримують цей процес. І тому ключовими питаннями, коли ми почали думати над новою стратегією, так, і, до речі, я тут зауважу те, що ми не мали окремої стратегії до цього моменту. Так, це була частинка таких побажань, які ми мали в попередній стратегії. У нас постало питання, яку ж ми маємо культуру зараз, так, яку ми маємо культуру зараз, а який це в нас процес, хто цього хоче, цієї інтернаціоналізації. Це тому, що так адміністрація хоче, і ми ніби в тому bottom-up approach, так, до цього. Чи тому, що це є потреба студентів, це є потреба викладачів, це є потреба різних стейкхолдерів, донорів, працівників, будь-що собі візьміть, так, і коли запит іде знизу. І з іншого боку, ми розуміємо про те, що, ну, є традиційно в поведінкових таких речах правила, про те, що правила ми можемо досить швидко змінити, і десь говорять нас біхевіористи, що 6 місяців достатньо для того, щоб змінити, для того, щоб народ привик до правил. Ну, от культура 4 поколіннями змінюється, так, і думаючи в університетську, про університетську культуру, так, ми насправді розуміємо, що ці процеси ми маємо потрішки приносити в університет, тому що, якщо взяти навіть освітній цикл, там чи рік, як певне покоління студентів, так, нам насправді треба буде трошки більше часу. Ну і інструментів може бути дуже багато. Це також, знаєте, немає тут ідеальної форми, відповідаючи на питання, якою є ваша культура, що вам ближче є, чи, наприклад, яка є ваше побажання, так, ми будемо мати різні інструменти. Вже згадували і про COIL сьогодні, і про digital якісь collaboration, можуть бути і спільні дипломи, як ви знаєте, можуть бути вікна мобільності, можуть бути будь-яка низка, чого ви тільки можете собі задумати. І тут я хочу сказати про те, що ставлячи ці запитання, так, ми мусимо дуже добре моніторити і розуміти, якою ж є наша культура, так, навіщо нам це, якою ж є наша культура. І перед тим, як ми ставили питання ніби стратегії нової, якою ще вас познайомлю і коротенько зупинюся на цьому, так, я хочу сказати, ну, до нас певної міри була своя культура, так, тобто вона, як ви бачите, що ми для себе відзначали, ми відзначали ось ці категорії, так, ми дивилися, яке в нас є середовище, які в нас є угоди, так, які в нас є членство, де ми дивилися, які ми активності проводили, ми дивилися, які в нас є візити делегацій, і студентську мобільність, і викладацьку, ми дивилися, які ми даємо ступені англомовні там чи іншомовні, які в нас є програми, які є неступеневі в неформальній там освіті, а якимись освітні компоненти, тобто окремі курси іноземною мовою, так, і в які міжнародні проекти ми залучені. Це все ми збирали і накопичували досить довгі періоди. Ось тут ви бачите скрін і посилання на сайт, можете спокійно зайти, я думаю, що презентація буде поширена.
Путіна і знайомитися з ними. Єдине, немає ось, ну, ми робимо опитування в кінці року, враховуючи літній семестр, так? Тобто тут ще немає цього року, і попередній рік ми трішки зняли, тому що в нас ми перерахували деякі дані, він незабаром з'явиться, тому я сьогодні фотографував 18-19 і не було 19-20 року. І певні підходи, яким чином ми це робимо, я колись, от так, хвилинка такого домашнього піару, спробував дуже давно ще описати в цій статті. Це те, як ми думали, так? Це те, як ми підходили, власне, до питання самооцінки, що було важливо нам в цей період. Ви можете собі знайти це, скористатися, наприклад. Ну, можливо, комусь буде корисно, хто розпочинає думання про це. Однак перед тим, як я піду далі, я хочу таки побачити результати нашої спільної роботи. Тому я зараз бачу, що кілька осіб заповнило. Небагато, правда, 15 осіб. Ну, нічого, будемо вважати, що 15 осіб, для яких це було принципове питання, можливо, для когось трішки менше. І що ми бачимо? Так, я надіюсь, ви бачите цей екран. Навіщо нам інтернаціоналізація трьома фразами? Ну, розвиток, так, бачимо багато відповідей, якість. Знову ж таки, згадуючи питання, так, що ми вводимо в ці компоненти. Ну, буде змінюватися, бачите, 16 людина. Обміни є, адаптація, конкурентність, спілкування, кругозір. Так, окей, research projects, that's what we did. Зацікавлення, інші речі, це достатньо важливі компоненти, знову research, можливості. Так, безумовно, я думаю, що це є ці цілі, ці питання, які ми ставимо перед собою. І, на мій погляд, дуже важливо їх ставити, так? І на різних рівнях, звичайно, що дуже залежить, чи ви адміністратор, чи ви викладач, але це є центральне питання – відповісти, навіщо воно вам. Тому що від цього ви будете вибудовувати, і яка у вас культура – це є друге центральне питання, яке разом взаємодіючи будуть породжувати якраз певну стратегію. Інший крок – це є зібрати команду розумних людей, так, які дозволять вам, бажано аутсайдерів, які є поза вашим університетом, які, в принципі, допоможуть, базуючись на тих даних, які ви надасте, допоможуть вам сформувати ту чи певну візію. Ну, в 19-му році ми мали ось такий от перелік, причому ви бачите, що дуже важливо не тільки мати наше середовище, але також мати американське, наприклад, там, чи інше середовище. Ну, ми тут, дякуючи програмі Фулбрайт, говоримо, то я тут буду американські університети згадувати. Ми також запросили наших колег, які ви бачите, є хтось, наприклад, є з випускників, наприклад, от Неля Марцінків, яка продовжувала докторатуру в університеті Амстердам, він є нашою випускницею, так? Ось. Або, наприклад, це є також Світлана Філіатро з Virginia Tech, яка є українкою за етнічним походженням, але працює якраз з інтернаціоналізацією в американському університеті. Тобто різноманітні фокуси допоможуть вам краще сфокусуватись. Зверніть увагу сюди. Львівське конвенційне бюро, так, Андрій Павлів, це є керівник ось такого конвенційного бюро нашого міста, тому що ми вважаємо, яке організовує різноманітні події, допомагає організовувати різні конференції. В міста Львова є велика стратегія на цю тему, тому що ми також вважаємо, що таким чином ми трішки докладаємося до стратегії міста, так, і місто саме по собі має дуже великий вплив. Отож, коли ви маєте зібрану цю команду, так, ви можете керуватися різними даними, так, які ви можете обговорювати. Ми, наприклад, маємо цю щорічну самооцінку міжнародної діяльності. Ми проводимо опитування, наприклад, щодо пріоритетів розвитку програм. І там є також частина питань про інтернаціоналізацію студентів. Ми також опитуємо про міжнародний досвід і наших, і іноземних студентів. І на базі того всього ми плануємо таким чином свою стратегію, свою діяльність інтернаціоналізації. І от питання, навіщо це УКУ, коли ми поставили це питання, так? Ну, ми собі знайшли такі от відповіді, принаймні в цій стратегії до 25-го року. Академічний простір для постійного навчання, так, і розуміти, що цей академічний простір не складається тільки з активності в Україні, а поглиблювати міжнародну активність, не розширювати, поглиблювати їх якраз тим, з ким ми вже маємо. І це те, про що колеги говорили, так, по використовувати ці напрацювання, йти в сторону стратегічного партнерства, мати міжнародний досвід для всіх стейкхолдерів.
не тільки для студентів, чи викладачів, чи працівників, але, наприклад, для нашої спільноти, для наших донорів, наприклад, тому що ми приватний університет, так, який має не підтримується державою, так, ми маємо 0,0 копійок, гривень від того, так, і ми багато працюємо з фандрейзингом в цьому сенсі. Ну і фандрейзинг, так, там де фандрейзинг, там і фандрейзинг, і побудова спільнот, мереж серед тих, хто дуже близький нам. Я вже згадував, що ми є католицьким університетом, таких університетів є багато, і ми приходимо до тих університетів, тому що вони дуже зрозумілі нам. Так, ви можете бути технічним університетом, і ви можете прекрасно, комфортно почуватися серед технічних університетів, чи бути якимось дуже-дуже специфічним. Так, шукайте подібних, це є дуже моя велика така порада, собі подібних, щоб ви були достатньо зрозумілі. І ми побудували, наша стратегія, от, власне, побудована на таких опорах, бачите, їх є декілька. Окремо ми вивели зараз тільки цифровізацію. Ось все інше, в принципі, те, що було напрацьовано в 2019 році, де і внутрішня, тобто internationalization at home, і міжнародна академічна освітня діяльність, мобільності, міжнародні дослідження, ну, бачите, і також міжнародна академічна та культурна проекція УКУ і України за кордоном. І ключові завдання трішки згадаю вам і покажу на декількох прикладах. Насправді їх є багато, але я дуже хочу, щоб ми поспілкувалися, тому я не буду кожні детальки розказувати, тим більше воно є на сайті, ви зможете залізти, подивитися, спокійно, є лінки залишити. Так, але питання ключових завдань, які ми собі ставимо, як ви бачите, так, ми для нас принципово є важливим бути університетом, який служить, і це проявляється не тільки в контексті нас, але також і за кордоном, що означає, наприклад, дуже прості речі, що поряд з академічними речами ми, наприклад, визначаємо міжнародне волонтерство. Так? Я не скажу, що вона нас супер активна, ми зараз працюємо з попередніми такими досвідами, але ми хочемо, щоб наші студенти волонтерили в різних точках нашого прекрасного світу. Так? З іншого боку, ми хочемо проявляти міжнародну солідарність і об'єднувати не тільки в курикулярних речах, так, з точки зору того, що ми забезпечуємо в академічному процесі. Але, наприклад, вирішувати якісь певні задачі, так, чи якихось глобальних цілей. Наприклад, те, що хоче, те, що ставить, ну, для нас це соціальне вчення католицької церкви, чи, наприклад, це можуть бути цілі сталого розвитку УКУ. І, наприклад, я можу тут сказати, от в тому контексті свій приклад, безпосередній, я викладаю курс, який пов'язаний з глобальними викликами, глобальними проблемами, так, і от методологія цілей сталого розвитку УКУ, яка відкликнулася в моїх партнерів із університету Нотр-Дейм в Індіані, як я згадував, і, наприклад, з університету Діпол в Чикаго, так, і університету Дубровніка, і університету, наприклад, в Стамбулі, так, дозволила нам, я не маю койлу ось цього, але ми маємо окремі компоненти, тому що окремі компоненти, коли ми робимо спліт студентських, наприклад, груп, ставимо їм спільні деякі задачі, кейси, які вони мають спільно разом розв'язувати. Так, якраз в контекстах цілей сталого розвитку, ну і з мого ще боку, оскільки і Нотр-Дам, і Діпол, наприклад, є католицькими університетами, то ми ще ставимо питання соціального вчення церкви. Так? Тобто такі речі, як які ви мову, яку розуміють всі, яку не треба довго пояснювати, так, є дуже зручним інструментом для того, щоб на фоні того вибудовувати свою співпрацю. Ну, ви бачите ніби інші питання, і ви бачите конкретно ніби про інтернаціоналізацію через цифровізацію. Я тут наголошу, що в тому контексті, так, в тому контексті ми говоримо про розвиток і засобів, і процесів, наприклад, які відбуваються адміністративних, я маю на увазі, і питання, про які ми сьогодні згадували, як virtual exchange, чи mobility, чи coil, і також питання навчання ніби цієї віртуальної педагогіки, про які Ліза на початку говорила, так, що це такий фокус, і педагоджі, так, електронної педагогіки, які ми можемо використовувати. Чому це є для нас ще одне важливо критично? Ось ви бачите таку складну трішки картинку, але зверніть те, що я обвів. Це є профіль випускника УКУ. Це те, що ми хочемо мати незалежно від освітньої програми, де буде студент. Чи то буде студент богослов, чи то буде студент комп'ютерних наук, наприклад, так, чи психолог. Ми хочемо, щоб ось такими характеристиками, досвідами, знаннями в кінці, от так на вулиці можна когось знайти і сказати, о, це студент УКУ. І ви бачите, що міжнародна взаємодія, а саме досвід міжнародної взаємодії є для нас ключовий. І ми дуже добре розуміємо, що ця міжнародна взаємодія, вона
не виходить, не всі зможуть поїхати, так, і тому інтернаціоналізація вдома. Тому УКУ як міжнародний кампус, де ми говоримо про те, що ми хочемо створювати ці нагоди вдома. Яким чином це виглядає, я не буду багато часу забирати, насправді там розписано кожен елемент, я вам тільки трішки просто покажу. Так, ми ставимо фактично конкретні ніби задачі. Так, наприклад, там започаткувати emerging trips для іноземних студентів щодо східного християнства. Знову ж таки, грає наше університетське реноме. А чи знову ж таки мати в першу чергу там з католицькими чи християнськими університетами в системі, наприклад, там Erasmus Plus тут, те саме стосується і американських, наприклад, там університетів. А чи, наприклад, там мати цілу низку додаткових шкіл, так, які добудовують. І це все переганяється в конкретні показники. Так, є конкретні KPI, які ми собі виставляємо, і таким чином ви зможете побачити, що ви хочете в кінці, добудувати до того. Так. Я просто як ілюстрацію тут показую, так, ви можете це адаптувати до себе. І в такому контексті ви те саме можете зробити із нашими ключовими речами по викладачах. Так. Ось, наприклад, от, про річ також сьогодні чітково згадували, про аспірантів. Так. Ну, ми, наприклад, поставили собі за стратегію, що ми хочемо бути для іноземних PhD-students і постдоків. Так, щоб люди, які починають свою наукову кар'єру, робили це в нас, що створює дуже тісні такі от зв'язки. Ось, знову ж таки, показники, знову ж таки, розвиток освітніх програм, те, що, мабуть, всі говорять, так, і запровадження різних інструментів, як, наприклад, там, вікон мобільності, так, чи, наприклад, study tours до УКУ, які можуть бути в нас. Знову ж таки, якісь певні компоненти, сервіси дуже важливо, та чим ми підтримуємо. І тут багато університетів мають там body service, так, які підтримують документацію ведення, в тому числі англійською мовою, різні моделі педагогічні, так, ну, низка різних завдань, які також ви можете переганяти в конкретні KPI. Я просто економлюючи час, не хочу це давати. Життя на кампусі, що ми для себе відзначаємо як один з дуже важливих пріоритетів, формотворчих, так, бо ми як місійний університет, для нас це дуже важливо, так, то тут, відповідно, ми мусимо думати не тільки про академічний процес, а те, як люди, коли виходять з пари, чи навіть не потрапляють на пару, тому що вони десь той час працюють і дивляться ту лекцію, чи співдіють асинхронно, так, чи синхронно за допомогою комп'ютера чи телефону, так. Всі зараз вчаться в телефоні все більше і більше. Ось таким чином ми мусимо думати, яким чином на кампусі оце життя ми хочемо забезпечувати. І бачите, показники можуть бути просто як впроваджено, так глобально тут можете надставити щось. І, наприклад, з цифровізацією абсолютно такі самі речі, так, де ви визначаєте ключові показники, що для вас є тут є важливо. Так, і от, наприклад, ми собі зараз визначили, що ми хочемо до 25-го року розбудувати, наприклад, таку структуру, IT-структуру, яка би нас зв'язала з нашими міжнародними партнерами. І це є дуже сильний виклик, знаєте, на рівні міжнародних відділів мати десь одинакові процеси і взаємопов'язані процеси. Ну, це довга і окрема історія. Таким чином, що воно від нас визначає в точки зору, наприклад, певних оперативних задач, так, ми можемо от те, що ми, наприклад, визначили собі, що нам потрібно зробити, в сенсі допомогти нашій культурі, сприйняти, так, виконати ці всі задачі. Ну, це також дуже добрий крок, який я рекомендую всім робити. Ось, і ви бачите пару з речей, так, наприклад, оця річ, зверніть увагу. Відкритість до студентів з Азії, Африки, Латинської Америки. Ми не були надто відкритими, так, ми завжди Північну Америку мали більш відкриті до них, до Європи, так, але от зараз ми собі маємо це конкретне завдання бути, наприклад, відкритими для тих чи інших спільнот, чи, наприклад, мати білінгвальну політику, так? Навчання, курси, документацію, комунікацію вести двома мовами, українською, англійською, для того, щоб не для когось, так, не тільки для власне міжнародних студентів чи викладачів, так, а в першу чергу в тому числі для нас. Отож, багато інформації є, але я хочу, щоб ви взяли з собою цих 6 пунктів, забрали їх з собою. Перше, думайте, навіщо вам інтернаціоналізація, так, яку задачу вона вам буде вирішувати. В нас є низка програм, яка не є інтернаціоналізована і не буде ніколи. Так, наприклад, програми там по K-Executive MBA.
Незважаючи на те, що там викладає багато іноземних викладачів, програма не ставить для себе нагоду, знаєте, створювати якісь мобільність своїм студентам, тому що там є керівники бізнесів, в яких просто нема на то часу, вони просто на то не поїдуть. Але з іншого боку, от досвід світовий, який може бути принесений в клас, це є для них достатньо важливо. Тобто кожної програми може бути своя якась орієнтація. І треба на це дати відповідь, навіщо вона має. Говоріть з стейкхолдерами, та залучайте стейкхолдерів, це як дуже ключова точка, питайтеся. От я дуже був радий, знаєте, коли колеги згадували, от запитали студентів, чи студенти сказали, навіщо це, чи донори сказали, там, чи міжнародні партнери сказали, от ми би хотіли від вас оцю річ. Будьте відкритими, тобто піднімайте ці питання зі своїми вашими стейкхолдерами, що ви хочете з них. От ми, наприклад, дуже багато тої стратегії, власне, було побудовано тим, що ми, зокрема, з американським університетами, з нашими колегами, з нашими викладачами питали, а що ви хочете від нас? От навіщо ми, як ОКУ, вам потрібні, ваші академічні кар'єрі і траєкторії? І вони от якісь певні речі нам тут допомагали. Культура інтернаціоналізації і фокус, так, дуже ключові речі. Я говорив, нам трішки простіше тут говорити, можливо, тому що ми ніби в царині чи в сім'ї католицьких університетів, і там більше, ніж 20 тисяч в цьому світі, так, але тим не менше, ви можете мати свій фокус. І вже пан Сергій також згадував, знаєте, про вимірювання. Ми також віримо, обов'язково потрібно вимірювати, моніторити, тому системи моніторингу дуже вам допоможуть з даними. Так, даними ви перевіряєте свої відчуття. Ну і в кінці найважливіше – це працюйте з такими, знаєте, pioneers. Майте, ну, принаймні, наш досвід показує до того, щоб робити койли, наприклад, чи робити якісь інтернаціоналізовані курси, так, чи робити волонтерство, дуже важливо опиратися на успішні моделі. І коли з одним викладачем там, чи з однією структурою це зробилося, так, коли ви це можете правильно скомунікувати всій вашій університетській спільноті, коли люди можуть побачити, ага, окей, це можливо зробити, і це робиться приблизно так, це є ось така от модель, вона потім дуже легко копіюється. Так? Кожен вже викладач абсолютно достатньо може приміряти це на собі, хто з цього захоче. Тому, наприклад, мої колеги в міжнародному відділі дуже багато приділяють такої менторської підтримки конкретним людям і конкретним проектам, так? Для того, щоб створити цю модель і показати університету. І таку менторську навіть підтримку, поки що воно достатньо добре нас показує. Все, я на цьому моменті тут зупиняюся. Дуже дякую вам за таке уважне прослуховування. Будь ласка, заходьте на наші сторінки, контактуйте з нашим міжнародним відділом. Я думаю, що ми всі дуже будемо раді допомогти вам, чи ви нам допоможете чимось, щось нам розкажете, так? Чи разом навіть співпрацювати в рамках якихось проєктів. Дуже дякую, Дмитро, за таку дуже цікаву, дуже глибоку презентацію про ваш процес, про ваші результати, про те, як для вас змінилася стратегія в результаті тих подій неочікуваних минулого року. І ми зараз маємо можливість перейти до дискусії, хоча б декілька запитань поставити, тому ми розуміємо, що по часу ми, напевно, трошки затримуємося в порівнянні з тим, що планували, але в будь-якому випадку є деякі питання, які надійшли попередньо, які дійсно хотілося б поставити, тому що ми дуже багато сьогодні говорили про те, власне, який американський досвід, наприклад, використовується тут в Україні, і мені здається, що це питання, звісно, можна продовжувати обговорювати, але ми досить його широко торкнулися. А власне, враховуючи те, що це фулбрайтівський семінар, дуже хочеться поставити питання безпосередньо Сергію і Ганні, власне, про те, з якими викликами ви зіштовхнулися, коли, повернувшися з Фулбрайту, починали змінювати підходи у вашому закладі, чи на вашій кафедрі, так, чи, власне кажучи, у вашому університеті. Тому, можливо, ви могли б відрефлексувати, та, з точки зору вашого досвіду, як цей процес відбувався. Ну, я думаю, пані Ганна розпочне, бо в неї це більш свіжа рефлексія. Я тоді вже в такій довгостроковій перспективі поділюся. Ну, ви знаєте, в мене, мабуть, позитивний все-таки досвід. Я хочу сказати, що до
своєї, до свого візиту до Сполучених Штатів, я була менш впевнена в своїх силах. Тобто в мене були певні ідеї, в мене були інноваційні ідеї вже на той час, я чимось проєкти були впровадження, але була якась, знаєте, невпевненість в власних силах. Сполучені Штати і цей досвід співпраці з моїми колегами довели мені, знаєте, як то кажуть, я почувствувала цей стержень. Тобто я тепер можу, я во що угодно можу превратитися. Тобто я, власне, зрозуміла, що в нас немає ніяких обмежень, крім власних побоювань та острахів. І коли я побачила, що ми можемо просто, наскільки ми відстаємо, ну давайте кажемо, казати чесно, ми відстаємо від інституцій, університетів закордонних, у нас немає іншого вибору, ніж рухатися вперед. І я стаю таким, знаєте, спортсменом, який з одного боку він біжить дуже швидко і показує, як власне треба бігти, а потім робить коло, добігає до останнього борця, скажімо так, і ще підштовхує ззаду. Тому, власне, я стикаю, ну, можливо, я там стикалася з непорозумінням, чому такий саме стандарт, чому треба відповідати швидко, чому треба швидко, скажімо, в цей проєкт впригувати, встрибувати, чому там, чому я не отримав сертифікат, якщо я щось там не зробив. Тобто, ну, це така, власне, інколи ментальність декількох учасників програм. З боку колег лише тільки підтримка, з боку асоціації завжди тільки підтримка, з боку наукової спільноти – да будь ласка, робіть, це ж така ініціатива. А, можливо, скажімо так, ми не, ну я не знаю, я приїхала, я проводила постійно семінари, постійно розповідала, що треба, як, показувала приклади, воно все моментально, не так, вспихило, як пожар, і моментально розповсюджувалося. Єдине, що, скажімо так, можливо, я знаю, що мотивація спрацьовує на декілька тижнів, декілька місяців вони деяких моїх колег, і вони так загрілись, а потім вже через тиждень, через два розуміють, що це дуже важко і підтримувати таку мотивацію, а для чого, для кого. Тому, і, можливо, я пораджу не втрачати зв'язок із такими ж crazy people, як я, долучайтеся, перелаштуйте свій клуб. Перелаштуйте своїх людей, з якими ви спілкуєтеся, які б також не тільки заражалися ідеями і щось робили, а ще й підтримували, і до яких можна було звертатися з порадою. І все. Таких є, ми є такі. Ви ж розумієте, що інноваційні університети не зростають з нівитки. Тобто ми працюємо, і ті люди, які швидко вбудовуються в тренд, відчувають, що так воно і треба робити, завжди будуть поряд. Дякую, Сергію. Я тут хотів би сказати, що я якраз на GFDP поїхав, коли я був молодим доцентом кафедри філософії Сумського державного університету. І після року перебування в Брауні, причому дуже гарним супервайзером, колишнім президентом Американської філологічної асоціації, професором Девід Констаном, в мене відбулося перезавантаження такої світоглядної матриці. І повернувшися, я переїхав в Київ. І тут цікаво мені було послухати пані Ганну, адже ось цей ну, 11 років, 2004, а ви та ні, більше, 2004, я переїхав до Києва, а ви в 19-му повернулися після фонду. Так, оці 15 років дуже приємно спостерігати, як змінився СумГУ. Адже в мене після повернення було відчуття, що у тому середовищі я, ну, мені потрібно змінити середовище на київське. У мене не було бажання, до речі, залишатися у Сполучених Штатах, але хотілося активно співпрацювати, і тому я знайшов можливість викладати англійською мовою тоді у Національному авіаційному університеті. І я вважаю, що оце перезавантаження оцієї світоглядної матриці, я це тільки що сформулював, воно вкрай важливо для того, щоб змінювати взагалі ситуацію у системі вищої освіти, щоб створювати отакі islands of excellence, да, острівки якості, які ми спостерігаємо і в СумДУ, і в УКУ, які, безперечно, тут з точки зору моєї як експерта в галузі вищої освіти, безперечно, це лідери вітчизняного простору вищої освіти. І, власне кажучи, розширювати цей простір досконалості. Його, звичайно, тут ну треба диференціювати, не намагатися охопити всіх, але, безперечно, створення елітного сегменту
у вітчизняної системи університетської освіти – це нагальне завдання. Я про це говорю вже, ну, щонайменше 10 років. І я вважаю, що якраз цей елітний сегмент, для нього американський досвід, співпраця з американськими колегами, доступ до найсучаснішої літератури, відчуття себе рівноправними партнерами. Адже я не зовсім розумію, коли виникають вертикальні зв'язки, всі проєкти, у яких я співпрацював, були горизонтальними. Це конче важливо для розвитку як нашої системи університетської освіти, так і для того, щоб ми наш український зміст, теж цей глобальний простір вищої освіти, вносили. І тут теж така важлива частина нашої місії, якому дуже допомогло стажування, перебування за програмою Фулбрайт у Сполучених Штатах Америки. Ну і сподіваюся, Скойл буде такою вишенькою на цьому торті, коли з'явиться цей курс бізнес-етики, на який я покладаю великі надії. Дуже дякую, Сергію. Ти підняв дуже важливу тему, і ми про це говорили сьогодні під час різних презентацій. Це, власне, співпраця, так, наші партнери. І одне з питань, яке надійшло до нас перед семінаром, це було, власне, питання про те, а як же розпочати цю співпрацю? Можливо, ми могли би почати тепер з Дмитра. Які перші кроки ти би порадив для того, зробити для того, щоб знайти партнера, почати співпрацю, та відкрити ці двері? Так, дякую. Дуже важливе, насправді, питання. Ну, частково я вже про це згадував. Найперше, дивіться, залежить, про який рівень ми говоримо. Чи ми говоримо про інституційний рівень, чи ми говоримо про рівень окремого викладача. Так, воно десь буде трішки інші тут стратегії. З точки зору ніби інституційного загального рівня, так, так, в принципі, з точки зору викладачів чи програм, а шукайте собі подібних. Так, ви маєте говорити своєю однією мовою, і це, мабуть, що буде найбільше питання. Так, тобто, у вас є професійні мережі, так, чи ви, наприклад, є університети тих чи інших профілів, чи ваші освітні програми є такі, і це безумовно означає, що є ті площини, де ви між собою спілкуєтеся: міжнародні форуми, чи конференції, чи, наприклад, якісь освітні програми. Зараз дуже багато, наприклад, ми своїх партнерів північноамериканських, так, здобули таких тісніших через те, що ті чи інші адміністратори там чи працівники міжнародних відділів були просто на різних програмах менторства, так, на онлайн-курсах, де разом півсвіту перебуває, і для всіх це було щось нове. Так, всі думали про Global Learning Experience, всі думали про те, як зробити COIL, для всіх університетів це була задача, всі думали про віртуальні тури, і тут не було абсолютно те, що, ну, знаєте, якоїсь іншості чи різності. Багато хто абсолютно ну, з різних середовищ вперше до цього підійшов, а тим більше, коли ми говоримо про те, щоб інституціоналізувати цей процес. Тому будь-хто, будь-який університет, який брався за цю справу, показував, ділився якимось досвідом, знаєте, був дуже-дуже цінний. І на цьому ми особисто побудували дуже багато контактів, таких нових дружб, так, які ми зараз розвиваємо. І тому перша річ – це є, власне, шукати собі подібних. Друга річ – це є шукати ось оці конференції, платформи, менторську систему навчань. Третя річ – я би рекомендував бути відкритими. Отут особливе питання. Так? Тобто це не тільки стосується там англомовних сайтів чи звітувань, але от намагання ділитися цим досвідом. Так? Тобто чи ведення якихось сторінок в соцмережі, так, чи повідомлень професійних. Ну, це дуже важливо, тому що так партнери ваші зможуть зрозуміти про що ви говорите, так? І, ну, мабуть, що тут зупинюся, так, у ці три фактори. Дякую. Ганна, чи Сергій хоче додати? Я вже бачу. Да, якщо можна, я хотів би додати такий унікальний ресурс – це американські фулбрайтівці. Я сподіваюся, що все ж таки пандемія поверне цих дуже корисних і потужних агентів змін у вітчизняному університетському середовищі. І якраз ті, хто перебувають кілька місяців в Україні, вони дуже відкриті. І мій особистий досвід показує, що це не обов'язково ти будеш потім співпрацювати з цією чи з цим конкретно фулбрайтівським професором. Це як snowball sample. Через кожного
професора, через кожного дослідника, який запрошує до України, ви можете вийти на спеціалістів, які вам цікаві, які цікаві вашому університету, які допоможуть започаткувати співробітництво і інколи, звичайно, очікуєш великих таких перспектив, а нічого немає, а інколи в мене було, практично нічого не очікуєш після першої розмови, а складається дуже цікава, дуже перспективна співпраця. Тобто намагайтеся максимально використовувати тих американських фулбрайтівців, які перебувають в Україні, і можливості запрошення американських спеціалістів до вашого університету. Вони, я сподіваюся, теж будуть реанімовані після закінчення цього пандемічного періоду. Це, як на мене, такий дуже потужний місток до інтенсифікації, започаткування інтенсифікації співпраці з американськими колегами. Дякую, пане Сергію. Я лише два слова. Ми справді очікуємо приїзду американських фулбрайтерів з вересня або жовтня цього року. А щодо відкритості, в цьому семінарі бере участь пані Олена Серкун з Національно-економічного університету. Два американських стипендіати перебували і допомогли ініціювати різні програми, які успішно працюють вже багато років. Але якщо один приїжджав спеціально до їх університету, то іншого американського спеціаліста, приїхавши до Херсонського університету, вони запросили. Тому ваша активність, ваша відкритість, ваше намагання знайти ресурси, насправді є дуже важливим і може спрацювати на користь університету. Я можу додати, якщо дозволите. Можу поділитися лайфхаками. Справа в тому, що оскільки я все ж таки більше з економічного напрямку, зважайте на те, чим займається той чи інший департамент, той чи інший викладач. Тому що якщо вони займаються міжнародними економічними відносинами чи міжнародними політичними науками, то вони зацікавлені в тому, щоб бачити в своїх класах когорту студентів з іншої країни. Це по-перше. Можливо, це туризм, можливо, це гостинність, там оце гостинний бізнес. Тобто щось таке, що без іноземних студентів немає сенсу взагалі викладати. І якщо ви бачите, що будь-який курс, він набуває сенсу лише, коли залучається інтеркультурна складова, ви можете якраз долучити будь-якого викладача, який більш-менш швидкий. А американці дуже швидкі, вони одразу бачать свої вигоди. Якщо вони можуть ще пропіаритися на цьому, за власне, давайте кажемо чесно, за наш рахунок, за наші волонтерські внесок, вони скажуть, класно, супер, давайте. А ви ще й силабус розробите? Чудово. Я ще, якщо можна, дві речі згадав по дорозі, то додам. Дивіться, перша дуже важлива річ, плануйте щось дуже вимірювальне і швидке, та? Тобто те, що можна досить швидко просто зробити, і йдіть маленькими кроками, тобто не треба тут грандіозно, знаєте, стратегію зразу будувати. Так? Ви можете зробити, от особливо дуже добре, пане Інна сказала, так, я фулбрайтівці тут, ви можете запросити гостєвим лектором, так, ви можете мати якийсь кейс попросити зробити. Зробіть це вже дуже добрий крок, а потім воно вчепиться за більше і піде. І ще один важливий момент, тобто рухайтеся малими кроками такими, вимірювальними, швидкими, які досить неважко зробити. Інша ще дуже важлива річ, в багатьох американських університетів, особливо зараз, ковідний час, знаєте, оці простори діджитальної інтернаціоналізації стали дуже, дуже підтримуваними, в тому числі фінансами. Так, американці, в принципі, не часто виїжджали, так, за межі. Багато даних є про те, що американські студенти, в принципі, за межі штату не дуже виїжджають, так, не говорячи вже про інші країни. Так зараз для них, тим більше, коли з цим локдауном, зараз дуже багато університетів отримали дуже великі бюджети на те, щоб сприяти у цьому overseas, так, через діджитальні методи, тому просто користуйтесь часом, поки він є, тому що воно швидко закінчиться. Дякую, Дмитро, Якщо можна коротенько додати, і да, тут прям провокуюча така думка працює, і те, що висловлюють шановні колеги, і коли ти розумієш, що ти в одному контексті, це дійсно такий брейншторминг, internal brainstorming. Я б сказав, що спробуйте мати хоча б одного друга чи подругу серед американської академічної спільноти. Я так прокручував, що найголовне, коли в тебе з'являється людина, з якою
не лише горизонтальні професійні відносини, а якась емоційна симпатія, з якою тобі приємно спілкуватися, і ти відчуваєш, що йому чи їй приємно з тобою спілкуватися. Якщо ви стали друзями, ну, не буду тут пояснювати, що це таке, у вас відкривається дійсне справжнє вікно в Америку, екзистенціальне, можливо, вікно в Америку, якщо говорити філософськими термінами. І для мене це вкрай важливо для того, щоб відкрити оцю американську академічну Америку. Коли в мене з'явився перший друг, я дізнався значно більше, ніж те, що я читав, то що намагався отримати з різноманітних тоді друкованих джерел. Дякую. Дякую, Сергію. Ти дуже важливе дійсно питання підняв оцих мереж, так, і в тому числі мереж неформальних. Одне з питань, яке нам надійшло в чат, мені здається, дуже доречно цього торкається. І питання полягає, власне, не лише в мережах між українцями і американцями, а в тому числі і в мережах всередині України, так, тому що тут зацікавилися дуже курсами, які розробляються з COIL-модулями, і в тому числі питаються про те, чи можна буде отримати інформацію, наприклад, там про ті курси, які розробляються зараз, і курс Сергія, який він активно рекламує, так, який в процесі розробки. Тому дійсно, мені здається, важливо тут наголосити на тому, що нам теж потрібно більше ділитися досвідом один з одним з точки зору того, що ми вже робимо в Україні, що ми вже маємо в середовищі, так? І тому, відповідно, якщо, можливо, колеги можуть пригадати якісь корисні ресурси внутрішньоукраїнські, так? От, які зможуть допомогти нашим учасникам, в тому числі більше далі дізнатися про тему нашої дискусії і про існуючі практики, то я би закликала зараз поділитися для того, щоб ми на такій оптимістичній ноті про потенційне домашнє завдання та змогли завершити нашу дискусію. Пані Ганна? Я перепрошую, так несподівано такий був запит. В принципі, якщо ми кажемо про курси, ну, давайте скажемо, зробимо на себе зобов'язання, і в тому числі на фулбратівській сторінці постійно оновлювати події, скажімо так. Бо в мене, наприклад, проєкт завершився, я зараз не можу анонсувати наступний, анонсуючи наступний восени, я поділюся всіми інформаційними ресурсами на цій сторінці фулбратівської асоціації, звісно. І новини вищої освіти в Фейсбуці також вона спрацьовує. Ну, краще, я так розумію, що вже тут, так? Там Дмитро підняв трошки раніше руку, тому Сергій... Ні, я готовий віддати, так, прошу. Я готовий віддати пану Дмитрові. Ну, добре, дякую. Дивіться, насправді ж, ну, достатньо багато є тих мереж. Ну, найперше, дивіться, ми маємо всі, напевно, що всі мають сторінки там міжнародних відділів в Фейсбуці, там чи в Інстаграмі, чи в якихось інших речах, і це є перша мережа. Я думаю, що вже якийсь такий, знаєте, моветон від того, що ми не можемо написати і запросити один одного на якусь віртуальну каву, він пропав, так? Тому прямо можна спокійно в цьому сенсі працювати. Друга річ, дуже правильно сказала пані Анна, так, в нас є Fulbright, так, яка є величезна мережа, який є дуже добрим інформаційним ресурсом. І через нього можемо обмінюватися. Та, тому будь-які події, ось такі, це є добра нагода. Erasmus+, наприклад, національний офіс, який також досить багато в тому сенсі допомагає, маса різних заходів, і це також є дуже доброю нагодою. І врешті-решт я хочу також сказати про те, що наприклад, для нас важливим був етап, коли ми просто спілкувалися фахівцями, знаєте, з такими, ну, контактами з двох боків, з українськими вузами також. Скажімо так, що я маю на увазі, коли навіть віртуальні якісь, ну, я не хочу казати екскурсії там чи тури, так, але такі от зустрічі,
короткі, на півгодини, на годину, заради якогось конкретного питання, де можуть міжнародні офіси разом зустрітись чи вирішити це питання, вони не досить допомагають. Ми часто маємо такі формати з нашими ближчими українськими партнерами, так, але абсолютно готові ніби мати трошки ширші тут формати. Ну, власне кажучи, пан Дмитро все практично сказав, тобто мені додавати практично нічого, але я хотів би сказати, що стосовно Койла, ось тут, оскільки Ліз є фундатором цього проєкту нинішнього, який триває зараз, в рамках якого ми працюємо, можливо, якщо можна таке коригування, або, можливо, якийсь додатковий субпроєкт, щоб ті матеріали, методику, методології цієї платформи ми розробили українською мовою і, можливо, поширили на сторінці Fulbright, на сторінці Education USA, на сторінці American Council. Тобто, мені здається, що це перспективний напрямок. І, звичайно, якщо ми донесемо ці напрацювання, ось тих, хто залучений, ось пані Ганна каже, вона давно вже працює у цьому напрямку. Для нас це якась міра відкриття, ну для мене особисто. Пан Дмитро навіть сказав, що він Койл цитував, але не зовсім занурений у цей процес. Тобто давайте зробимо таку україномовну методичку, назвемо його нашим терміном, да, і поширимо. Це буде таким, як на мене, потужним кроком для розвитку інтернаціоналізації більш широкого колу наших українських університетів. Дякую. Дуже дякую, Сергію, за фінальні слова. Дякую, колеги, за всі ваші коментарі, відповіді. Всім учасникам, колегам дякую дуже за запитання. Мене тішить те, що ми дуже на такій дружній ноті завершуємо з пропозиціями, запрошеннями на віртуальну каву і з ідеями розвитку подальшого інтернаціоналізації в українських університетах. Тому я на цьому завершу, передам слово пані Інні, якщо, пані Інно, ви хотіли би ще щось на завершення додати. І, звісно, подякую Офісу Фулбрайту за те, що ви нас сьогодні захостили і дали можливість подискутувати на таку дуже любу нашим душам і нашим серцям тему. Дякую, Лізо. Я дякую всім учасникам і нашим гостям, колегам, які виступали. Ми, зрештою, Фулбрайт і перебуваємо постійно в цьому контексті, так? Міжнародних контактів, міжнародної освіти, навчання, досвіду. Тому запрошуємо вас на каву. Якщо ви і, можливо, ваші колеги погодяться знову виступити і поговорити про інші важливі теми, про Койл, про інші теми, ви можете запропонувати знову. Лізо, дякую за ініціативу такої розмови. Зрештою, може, не зараз вже, коли семестри наближаються до кінця, можливо, на початку осені, ми могли б продовжити це спілкування. Тож Фулбрайт відкритий. І дякуємо всім за увагу. Було дуже приємно побачитись і почути. Що ж тоді, до наступної зустрічі. Всі, хто слухає нас, я бачу і наших випускників, не тільки серед тих, хто виступає сьогодні. Запрошуємо брати участь у програмі і обмінюватися думками в рамках наших фулбрайтівських таких віртуальних зібрань поки що. Дякую всім. До зустрічі.